Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні наступна бандероль. Придбав я на опціоні Violeti. Наступну річ. Ось. Ссылка на даний лот в описі. Можна буде перейти, подивитися, скільки ще я її придбав. Та річ, що чаще почали ці речі. Чаще почали з'являтися на моєму опціоні. Ой, на моєму каналі. Зараз вами подивимося. Змінюється сама шкатулка. Що придбав шкатулка? У мене їх зараз. Вже відео попереднього також побачили є. У мене їх більше і більше. Ну тут ось така ось шкатулка просто шикарна, гарна. З таким ось орнаментом. Ось купляє їх для зберігання своїх колекційних речей. Ось дуже гарно. Світлом. Така ось у нас шкатулка. Придбана на опціоні Violeti. Така ось вона гарненька з орнаментом, підукраїнський орнамент. Ось. Також думаю, що вона у нас із зроблена в Чернівцях. Є деякі косячки. Ну, така стара річ. Зерівських часів. Тульський у нас орнамент. І в таких катулках дуже доволі таки антуражно зберігати три речі. Відкриваєш, тут у тебе намисто, годинники, всякі інші речі, які можна придбати на опціоні Violeti. Рекомендую. Давно їм використовуюсь. Також для продажу своїх речей. Опціон був від 1 гривні. Придбав я її, скажу вам, за 50 гривень. З доставкою Укрпоштою 28 гривень. Обійшлось не так уж і дорого. Ось. Зараз таких магазинів вже не знайти. По барахолкам теж вже практично знайти дуже тяжко. У мене в місті барахолок небагато, практично їх і немає. Ось, так що один для мене. Віхі це купівля на опціоні Violeti. Всім дякую за увагу. Ось такий ось от коротенький огляд. Ось. Придбаної речі на опціоні. Всім рекомендую, заходьте по ссылці, в описі, приймайте участь. Я думаю, що вже дуже багато хто приймає участь. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписатися. Пишіть коментарі. Буде ще багато цікавих лотів, як з опціон Violeti, так і з інших опціонів. Також лотів на продаж. Всім дякую за увагу. До побачення.